Українка потрапила до списку найкращих ілюстраторів світом. 31-річна Анна Сарвіра малює для дитячих книжок, а тепер готується позмагатися у першості з художниками більш ніж 70 країн. Про сучасну ілюстрацію і секрети успіху розпитувала наша Анна Демиденко. Її малюнки можна сплутати з дитячими. Прості образи, прямі лінії – все у стилі примітивізму. Саме завдяки такій особливості, кажуть колеги, Анна Сарвіра й підкорила міжнародне журі в Італії. Ніби, яке трошки нагадує дитячий малюнок, який трошки з дитячої точки зору, це завжди хочеться перемальовувати, змальовувати. Це як якесь нове слово про Україну в світі. Це участь в виставці і участь в каталозі. В январі відбирала журі з 5 чоловік серед 3000, більше, ніж 3000 учасників. За роки незалежності України на конкурс ілюстраторів відбирали лише 4 наших художників. Аня потрапила до світового списку 75 найкращих. Каже, цьому передувала кропітка робота. Щоденно вона малює по 12 годин. Більше 30 українських ілюстраторів. Ми рисували українських діятелів, художників, писателів, учених. Ми хотіли просто по-новому показати їх портрет. И для детей, и для взрослых. Это вот книжка «Ежик Вильгельм», которая получила награду президента Украины в этом месяце. Он о том, что нужно верить в свою мечту, и что здорово, когда рядом есть друзья и люди, которые тебя всегда поддержат. Останні 3 роки в країні бум ілюстрацій. Це не лише книги, а й плакати, блокноти, одяг та посуд. Участь у закордонних конкурсах нині коштує недешево, тому на кожну свою поїздку Аня збирає роками. За границей там, звісно, ілюстратори, тобто це як зірки кіно, наприклад. Ну, тобто і як на рівні там всіх інших, тобто вони заробляють дуже-дуже неплохо. У нас это довольно сложно, еще из-за того, что ты на фрилансе, то есть ты никогда не знаешь, сколько ты получишь денег в этом месяце и получишь ли их вообще. За одну иллюстрацию в среднем, то есть в районе там 2,5-3 тисяч гривен. З часом дівчина мріє відкрити власну студію, бо в черзі від Союзу художників доведеться чекати близько півсотні років. А ще ділиться з нами своїм секретом вдалої ілюстрації. Головне – перевтілитися у того, хто читатиме книгу. Математичка нам нині дала вчити цифри дивні. 5, 1, 4, 100. Не рахує тут ніхто. Ніна Павлівна здригнулась, психанула, повернулась. О, це та вчителька з віршів. Да. Цьогорічний конкурс в італійській Болоньї уже 50-й. Переможець отримає 30 тисяч доларів та контракт з іспанським видавництвом. Часу на підготовку у Анни Сарвіри є до квітня. Анна Демиденко, Вадим Свиридонов. Новини телеканал «Інтер».